Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 6 травня. Скажіть це раніше. Він високий, плечистий, сильний. Голос у нього гучний, поводиться впевнено. Вона – жінка ніжна, тендітна. Побралися. Він постачав їй усе. Вона дбала про дім, виховувала дітей. Діти виросли, одружилися і пішли від них. Так буває завжди. Діти вже не потребували їхньої допомоги. Жінка перестала усміхатися, почала худнути, зблідла. Вона не могла їсти, не могла ходити. Чоловік сильно занепокоївся і завіз її до лікарні. Її оглядало багато лікарів, але ніхто не знаходив жодної хвороби. Останній спеціаліст відвів чоловіка у бік і обережно сказав: «Я думаю, що ваша дружина не хоче більше жити». Чоловік не промовив ані слова. Пішов, сів біля ліжка дружини, взяв її знекровлену руку і впевненим голосом сказав: «Ти не помреш». «Чому?» – тихо спитала вона. «Тому що я потребую тебе», – відповів чоловік. «А чому ти не сказав мені цього раніше?» – запитала жінка. Її очі заблистіли. Від тієї хвилі хвора почала видужувати. Вона знову стала жвавою і веселою, а лікарі і далі визначають її хворобу і питають, які ліки принесли таке швидке зцілення. Не чекай до завтра, щоб сказати комусь, що ти його любиш. Скажи йому це зараз. Не думай: «Моя мама, мій син, моя дружина вже знають про це. Чи тобі би не докучило чути такі слова? Я тебе люблю». Стисни руку тієї особи, яку любиш, і скажи, хоч очима: «Ти мені потрібний. Люблю тебе». Любов – це життя. Є земля живих і земля мертвих. Їх відрізняє любов.